Мене звуть Олександр Крижановський. Зараз ми знаходимося у моїй майстерні, що знаходиться на вулиці Торговій у місті Львові, зразу позаду оперного театру. Я жив у будинку, у якому зараз знаходиться моя майстерня. Жив я поверхом вище і, на щастя, виявилось так, що тут з'явилось приміщення, яке ми змогли з друзями взяти в оренду. Цей простір діє абсолютно вільно і ми, тобто я особисто завжди радий провести тут якусь цікаву подію. Чи це виставка, чи це якийсь цікавий вечір, лекція і тому подібне. За свою творчість я вважаю важливим пізнання стародавнього світу, тобто абсолютно коренів мистецтва. Не сучасно, а беручи вже в глибину, тобто стародавній Єгипет, Вавилон, Шумерія та Греція. Ця робота називається «Первісна енергія». Ця назва відповідає, в принципі, місту, тому що основна постать працює на підтримку ніби своєму відображенню. Тобто вона підтримує себе і випромінює лотос. Лотос є символом вічного життя. І вся робота, в принципі, пронизана зеленим кольором, а зелений – це також колір вічного життя по стародавньому Єгипту, грубо кажучи. Перед вами робота, яка, в принципі, не несе об'єктивної назви, але подетально я можу розібрати її на три частини, тобто верхня, середня та нижня. Верхня частина полягає у тому, що ми спостерігаємо в нашому об'єктивному житті – це, власне, народження, тобто зародження чогось нового. Тут архаїчний профіль, символ Анх єгипетський та жінка, яка є вагітною, і вона з символом сходу сонця замість голови. Та це плавно переходить до пластики жіночого тіла та якоїсь загадки, яка, в принципі, присутня в житті кожної людини. В пору молодості особливо вона проявляється. Ну, на мою думку, власне, це суто мій погляд на життя. І якщо брати донизу, знизу я візьму, грубо кажучи, такий період, який називається передсмертним. Тобто період, який концентрує особистість і робить її, в принципі, апріорі твердою та моральною. Тобто формуються моральні погляди особистості вже до кінця її життя. Цей період може бути досить довгим, і всі ми про це знаємо прекрасно. І тут я зображую силует, який, в принципі, десь інтерпретовано нагадує смерть, і він переплітається чи то в чоловічу ногу, чи то просто в драпіруванні. Тут вже таке. І ми бачимо постать, яка спостерігає за віддаленим горизонтом, як за крапкою, яка світиться десь вдалині, тобто як світло в кінці тунелю, грубо кажучи, якщо вам подобається така інтерпретація. Насправді, як виявилося, також колекціоную твори мистецтва. У мене знаходяться роботи, наприклад, там Міри Бачкур, Сергія Михалківа. Також у мене є Тарас Середа, є Оля Стеблак. Є роботи Шимона Холоші, яка з'являється антикварною роботою. Це єдина, яка є в моїй колекції, досить така відносно стара робота. І... Блін, і що ще?